Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Путін ще живий, корупція в країні не подолана, і нам є над чим працювати – журналістам у громадянському суспільству. Сердечки вам за те, що підписані на наш канал. Дякую, що з нами, дякую, що довіряєте. Ми працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Сьогодні говоримо про дуже тривожну і занепокоїливу ніч в Москві та на території окупованого росіянами Криму. Там все дуже гарненько. Поїхали. Не знаю, як це коментувати. Это... Там взорвалось здание. Ну, додам до цього, що Соловйов вже істерично кричить про те, що, цитую, «снасіть правительственний квартал в Києві». Ну, а російські МЗС не, що це взагалі, це просто терористичний акт. Як вони можуть, ці українці? Що ж насправді сталося, друзі? Близько 4-ї ранку атакували Москву невідомі безпілотники. Вони вдарили по двох нежитлових будівлях. Після прильотів у будівлі вибило вікна, уламки дронів розкидало дорогою. Москвичі вже діляться враженнями від цієї атаки. Ну, зізнанням справи от зацініть. В 3:40 раздався громкий звук. Такого взрыва, можно сказать, вот, в окно услышал. Вот, и у меня, значит, моя семья там проснулась, стали спрашивать, что как. Вышел на улицу, ничего видно не было, все прикрыто, проезд закрыт, и здесь всякие вот машины, спецслужбы, скорой помощи, пожарные. Приехал сюда на велосипеде, здесь вот все оцеплено, значит, обгоревшее дерево стоит, разбитая крыша. И вон там все витрины, окна выбиты. На 7-м этаже вон стекло разбитое. На 3-м этаже, на 2-м разбитое. То есть в жилых домах стекла побиты, но не так сильно. А вот большие витрины, где площадь больше метра, вот эта большая площадь, их выбило насквозь. Так звані російські ЗМІ стверджують, що ціллю атак безпілотників був якраз офіс Міністерства оборони. Ну чому? Тому що офіс якраз знаходиться недалеко від місця, де стався вибух. Власне, біля цієї будівлі і здійнявся стовбур диму. Але, втім, серйозних руйнувань та постраждалих немає. Втім, в центрі Москви перекрили рух для з'ясування обставин. Розслідувач міжнародної групи журналістів The Bellingcat, це Христо Грозів, пише, що один із БПЛА в Москві впав навпроти штаб-квартири кібернетичної розвідки ГРУ. Також у цій будівлі знаходиться військовий університет та кілька надсекретних об'єктів ГРУ. Далі цитата Грозіва, друзі. Якщо Україна влучила у цей комплекс будівель, символічна шкода для Міноборони та ГРУ буде дуже і дуже суттєвою. За його словами, судячи з фото комплексу ГРУ Міноборони Російської Федерації, завдано щонайменше мінімальних ушкоджень, оскільки там вибиті вікна. Друзі, нагадаю вам, що безпілотники не вперше вдаряють по Москві. 4 липня російська влада повідомляла про збиття нібито 4 українських безпілотників на підльоті до Російської Федерації. Через це на якийсь час припинив роботу аеропорт Внуково. Остання велика атака дронів на Москву сталася 30 травня. Тоді безпілотники врізалися в 3 багатоквартирні будинки на південному заході міста. Вот это я заснял, а? Ну, он же, сука, возле нашего дома прям, а? Может, свалить надо отсюда? Точно пора свалить російським окупантам із окупованого Криму. Безпілотники поцілили у склад боєприпасів у Дженкоїнському районі Криму. І це прекрасно. Бомбануло. Я ж говорю, це ряба. Там же скільки людей, пап. Що робить окупаційна влада, друзі? Вона евакуює людей із сіл в радіусі 5 кілометрів від місця вибухів. Це все в Джанкойському районі Криму. Також на півострові зупинили рух залізницею в Джанкойському районі та на автомобільній трасі Джанкой-Сімферополь. Які об'єкти поруч зі складом боєприпасів, які детонує?
На мапі військових об'єктів на порталі Радіо Свобода ми побачили, які саме бази Збройних сил Російської Федерації знаходяться неподалік. Що там є, друзі? Отже, зокрема, 7 кілометрів на північ село Веселе, біля якого розташована авіабаза Веселе. Згідно із даними розслідувачів ОСІНТ, база не приймає літаки, втім на ній росіяни планували розмістити ППО та РЛС. Ну, а в хворих на голову диктаторів, в принципі, все ок, все стабільно, як градус того, що відбувається в їхній голові. Це ми могли спостерігати буквально напередодні. Вчора Лукашенко зустрічався із Путіним, знову привіз Лукашенко до Путіна мапу. На цей раз показував, откуда готовилось нападіння з Польщі. А Лукашенко привіз мапу з нібито переміщенням польських військ до кордонів союзного государства. Вони почали підключати Польщу і активно підключають наймників. Я спеціально привіз вам карту о переброски вооружених сил Польщі к границам союзного государства, о чому ви говорили. Ми бачимо, готується почва, допустим, одна із бригад місце своє знайшла в 40 кілометрах від Бреста. Після того сказав, що, мовляв, вагнерівці його напружують, бо хочуть йти на захід Європи, натякаючи, що вагнерівці становлять загрозу для Польщі, тому бійтеся поляки, бійтеся українці та бійся Байден. Ну, тобто альянс. Нас почали напрягати вагнерівці. Просяться на Запад, розрешіть нам. Я говорю, вам зачем на Запад туди? Ну, і втихую, ми же контролюємо, що відбувається. Ну, сходимо на екскурсію в Варшаву і Жешув. А Жешув для них неприємливо. Коли вони воювали під Артемовськом, вони ж знають, откуда йшла воєнна техніка. І у них от це внутрі сидить. Жешув – це біда. Звісно, я держу їх в центрі, як договорились, Білорусь. Не хотілося б туди їх передислоцировати. Тому що у них настроєння плохе. І треба дати должне, вони знають, що відбувається вокруг союзного государства. Ну, це так, штрих. Тому ми будемо всячески протидіяти цьому. І я прошу, щоб ви теж розглянули цей питання у себе. Аналітики Інституту вивчення війни, яким ми довіряємо в Америці, вважають, що таким чином Путін та Лукашенко вважають, що посилюють інформаційні операції щодо Заходу. Ну, щоб нервничали не тільки насчет України. Але якщо говорити про реальну загрозу, друзі, то, цитую вам, сили Вагнера в Білорусі не становлять військової загрози для Польщі чи України, поки вони не будуть переозброєні механізованою технікою. Про це говорять аналітики Інституту вивчення війни. Ну, а диктаторам ми, українці, можемо сказати, говоріть більше і про Польщу теж. В принципі, чим більше ви будете таких інформаційних атак робити, тим для нас краще. Бо безпека країн-членів Альянсу, яким є Польща, набагато для нас вигідніша, ніж інші ваші тріопи. Тому не зупиняйтеся, говоріть більше, тоді нам буде зброї більше, ну і в Польщі теж буде на кордонах більше озброєння і військових для того, щоб захищати країну-члена НАТО, ну і Україну в тому числі. Тому що фінал вам всім один. І свято наближається, як би ви не обстрілювали наші міста і не намагалися ІПСО своїм психологічним ввести в оману українців. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, на вашу думку, вагнера підуть чи не підуть з Білорусі в Польщу або з Білорусі в Україну? Тому що, ну, якась ж причина є їхнього перебування там, на території Білорусі, або це просто блеф, який розганяють росіяни та білоруси для того, щоб посіяти паніку, ну, або якісь переживання в українців та в світі. Дякую за те, що нам довіряєте. Підпишіться, будь ласка, на канал Соколова. Шлю вам сердечки за те, що ви з нами. І до зустрічі завтра. Пам'ятайте, Путін ще живий, корупція в країні не подолана, тому у нас з вами вагон роботи. Побачимось.